Дорогі глядачі живого телебачення, вітаю! Я Володимир Мороз, науковий співробітник Інституту історії церкви Українського католицького університету. І це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Сьогодні розповім вам про єромонаха Павла Петра у хрещенні Мадяра із провінції Святого Миколая Василіянського чину Святого Йосафата, жертовного греко-католицького душпастиря і свідомого українця із Закарпаття. Своєю працею у підпільній церкві до бік комуністичних гонінь він заслужив від вірних імення апостол Закарпаття. Ані гори й долини з їх бездоріжжям, ані негода, ні злі люди і тоталітарний режим не перешкодили цьому скромному ченцеві у проповідуванні слова Божого серед численних греко-католиків України, яких, за словами тодішніх комуністів, уже й не існувало начебто. У спогадах отець Павло писав: «Я був упевнений, що це, тобто комуністичні переслідування, звичайна помилка і незнання нас, духовних людей. Я думав, що вони бачили в нас якусь політичну силу чи людей, які хотіли жити на власну вигоду. Однак одна серйозна зустріч з тими людьми мене цілковито опам'ятала. Вони не знають і не хочуть знати нас. Ніяка заява лояльності нічого не помагає. Вони хочуть, щоб нас взагалі не було, щоб ми зреклись своєї віри, повністю капітулювали. Вони, мов би, переконані, що християнство – ворожа і шкідлива ідеологія, і її треба повністю знищити. Я навіть не міг уявити собі до тих пір грандіозний замисел певних людей – знищити духовне, релігійне життя на цій землі, згладити повністю християнство і взагалі всяку релігію. І я почав задумуватись, звідки береться в них така сила і таке безоглядне рішення. Монах не здався. Розуміння задуму режиму більше переконало його, що віра – це скарб, який допомагає людині бути собою, не скоритися до рівня звіра, підпорядкованого лише інстинктам, рефлексам і наказам штибу сидіти, стояти, марширувати. Ненависть до монастирів, як пише отець, приходить не від народу, зв'язаного з серйозними і важкими задачами життя. Вона приходить від тих, які хотіли б мати неподільну владу над душею народу. Але людина покликана не бути знаряддям. Вона покликана до свободи. У своєму нарисі під заголовком «Учім сила християнського світогляду» Чернець пише: «Найкраща перевірка правдивості якоїсь теорії – це її здійснення в житті. Християнська наука дотепер переводилась послідовно в життя, приносила тільки добрі плоди. Залишається лише одна трудність – треба не лише говорити, але й робити». І своїм життям цей єромонах показував, в чому сила християнського світогляду. Майбутній Чернець народився 21 лютого 1923 року в селі Білки біля Іршави, в селянській сім'ї Івана і Магдалини. При хрещенні отримав ім'я Петро. Це було символічним, бо у Білках храмовий празник відзначають у День святих верховних апостолів Петра і Павла. І коли хлопець згодом вибере монаше ім'я Павло, цей символізм стане ще виразнішим. Петро Мадяр був найстаршим з 6 дітей, мав 5 сестер. Сім'я була працьовита, батько їздив на заробітки до Америки. Там на нього в шахті під час роботи сунулося каміння і покалічило. Повернувшись, помер 45-річним. На вдову і Петра, як старшого сина, впали обов'язки утримувати всіх рідних. Школу Петро закінчив у Білках. Далі навчався в гімназіях у Берегові, Хусті. У 1939 році Карпатську Україну окупувала Угорщина, союзник нацистської Німеччини. Почалися переслідування українців, яким окупаційна влада навіть заборонила називатися українцями. Серед свідомих юнаків у червні 1942 року арештували й Петра. Ув'язнили його в угорському таборі, організованому в палаці Ковнера в Мукачеві. На українця з прізвищем Мадяр тюремні працівники звернули особливу увагу. Сильно його били, мовляв, ганьбить прізвище. Засудили до 10 місяців ув'язнення і відправили до тюрми в Уйгелі. Після звільнення відправили на перевиховання. Але ув'язнені українці Закарпаття так і залишилися українцями. Вони не втратили свою свідомість. Після звільнення Петро завершив Мукачівську гімназію. Його вабила наукова кар'єра, але ще більше чернечий шлях.
1944 році під звуки вже фронтових гармат він вступив до Мукачівського Василіянського монастиря на Чернечій горі. У першій хвилі мого покликання, а це було на 20-му році життя, я відчув велику тугу краще пізнати Бога, Христа, і для цього відтягнутися від усього іншого. Наскільки я тепер можу розуміти, на моє покликання впливали як радісні, так сумні пережиття мого народу, згадував Чернець. Незважаючи на кон'юнктуру, отець Павло прямо називав свій народ по імені – українським, не вдаючись до різних підмін. Він вважав рідний народ рівним серед рівних, а пошану до нього – вимогою четвертої заповіді біблійного декалогу шанувати своїх батьків. Перед відступом угорська влада забрала молодого ченця до табору примусової праці. Але це тривало недовго, бо йшли нові окупанти. Повернувся до монастиря, вічні обіти склав 7 квітня 1946 року на праздник Благовіщення Діви Марії. А далі почався новий хресний шлях. 24 березня 1947 року, за тиждень до Благовіщення, Мукачівський монастир захопили співробітники Міністерства державної безпеки, МДБ, щоб передати підконтрольному комуністичній владі Московському патріархату. Василіян вивезли в Імстичівський монастир, який фактично перетворили у табір для ченців, обгородивши його колючим дротом і заборонивши доступ для вірних. 9 квітня 1950 року на Великдень влада, щоб показати свою могутність, закрила й цю обитель. Замість хреста на дзвіниці комуністи вчепили свою червону зірку. Як монах без свячень, Павло спершу не привернув особливої уваги спецслужб і зміг повернутися додому. Він почав працювати на товарній залізничній станції в селі Кушниця. У 1952 році на нього відкрили справу в КДБ. Не приймали на навчання, цькували. Причиною гонінь стала його активна участь у житті підпільної церкви і провінції Святого Миколая на чолі з тодішнім отцем протоігуменом Антонієм Мондиком. Зі співбрадами по чину, отцями Діонісієм Дребідком, Миколою Шепою, Борисом Краснобродським, а також отцем Петром Оросом, вони жертовно обслуговували духовні потреби вірних. 27 серпня 1953 року міліціонер після літургії убив отця Ороса, який за джерелами теж був василіянином. Приклад цього мученика дуже сильно вплинув на Павла Мадяра. 20 травня 1957 року монах отримав священичі свячення з рук блаженного єпископа Миколая Чернецького у Львові. До цього його готували отці Антоній Мондик, Єронім Тимчук і Степан Рудь. Останній, священик Львівської архієпархії, ще з передвоєнних часів мав довірчі стосунки з Василіянами, зокрема з блаженним єпископом Павлом Гойдичем. 1958 року Павло Мадяр фігурує в агентурній справі КДБ «Рифи» на Йосифа Сліпого і його близьке оточення. КДБ прагнув залякати ченця. Його викликали для співбесід, били, але це не зупинило служіння. З роботи на залізниці отець Павло був змушений звільнитися. Захворів. У 1960 році ченцеві ампутували праву легеню. Отримав інвалідність. Зрештою, Павло Мадяр пішов працювати у міжколгоспну будівельну бригаду, а потім на пасіку. Мешкав з матір'ю вдома, облаштувавши келію, вів чернече життя. Ночами їздив хрестити, давати шлюби, хоронити, сповідати, катехізувати. Спершу мав мотоцикл. Відтак велосипед «Україна», яким долав десятки кілометрів. Їздив до вірних на Львівщину. У підпіллі отець Павло був одним з чільних діячів провінції Святого Миколая і найактивніших священників, за що, як я вже казав, вірні назвали його апостолом Закарпаття. Він писав проповіді, богословські нариси, вірші. Передруковував і поширював на Закарпатті також твори глави УГКЦ блаженнішого Йосифа Сліпого, зокрема його історію Вселенської церкви на Україні. Після смерті у 1989 році протоігумена отця Мондика отець Мадяр очолив Василіян, а 1990 року став першим протоігуменом відновленої провінції. У 1992-4 роках він ігумен Імстичівського монастиря і парохом Імстичева. І з 1994 року був магістром новиків,
помер 28 листопада 96-го року, відслуживши того дня зранку літургію. Похований на Чернечому цвинтарі у Малоберезнянському монастирі. Пам'ять про цього ченця живе. А всі, з ким мені доводилося говорити про нього, брати свідчення, переконані, що це був святий чоловік. Завершу розповідь словами отця Павла. Людина без ідеалів – це завжди раб, який виконує волю людей, які стоять вище від неї. А знову, ідеал робить людиною свобідною, незалежною, завжди готовою на великі жертви і труди, кріпить у труднощах, тішить у смутках і часто осолоджує саму смерть. Зі слів Ісуса, де буде твій скарб, там буде й серце твоє, стає ясним, яку велику роль в житті людини грає ідеал. Наші ідеали, як небесні зорі, вони ніколи нікого не обманюють і все показують певний шлях. З ними неможливо заблудитись. До нових зустрічей в історіях з історії Української греко-католицької церкви. І підписуйтеся на соцмережі Живого телебачення.